Друзі, усім привіт! Сьогодні буду варити наш український борщ. Так, борщику захотілося, наділа вже перчатки, поставила бульйон, відварюється, ще закипить. Борщик у мене сьогодні на яловичині. Зажарочка готова. Тут все теж. Зараз покажу. Шматочками яловичини. Закипає. Трам-пам-пам. І все готово. Додала зелені, капустечку, такий наваристий. Все, борщик готовий. Ой, як завжди, знаєте, не вгадаєш, з берегів начебто почав виходити. Але смачний, зелень додала, капустечку і готово. І смакота. Так, борщ приготувала, треба перчатки змінити. Пам'ятаєте, я вам казала, що я ходила в аптеці, замовляла 10 пар еску. А таке враження, що вони поклали тут різний розмір, тому що то була, очевидно, елька. І якось вони з мене спадають, тому я беру інше зараз. Одягаю і буду тортиком зараз займатися, поки він буде випікатися. О, оце еска, оце воно. З цими можна перчатками працювати, а ті злазять. Я їх постійно натягую, а руки класні, класні, тому рекомендую. Так, борщик на балконі, бо гарячий холодильник вже ж не поставиш, а пліта потрібно буде. Так, що мені знадобиться для мого тортика? Дівчата, я зараз, дівчатка, мої дорогенькі, я покажу вам, ви робіть скріншот, пінчер. Тут два яйця, я беру три, бо я на півтори порції буду робити. І він швидко робиться. Значить, три яйця взяла, ось таку, сметани потрібно 200 грамів, я взяла, скільки тут, 350, нічого, нормально. Цукор, оцет, сода, какао. І какао, ось таке, в мене зараз вперше буду його використовувати, темне какао. Подивимось. Подивимось. Ну і борошно. Яйця почала вже збивати просто вінчиком, нічого там такого. Сіль додала. Чому? Тому що сіль буде підсилювати цукор. А я завжди так роблю. Була ж ванільний сахар теж буду. Так, додати. Далі. Цукор, а я все на глаз. Я так приблизно. О, нормально. Воно, знаєте, коли хазяйка на кухні, вона вже... Я вже не заміряю, я вже так поробила, та й все. Зараз, щоб цукор розтаяв тут, потаяв, все на глаз і буде добре. Ось таке. Не заморачуюсь ніколи. Ну все, тісто готове. Бачите, ось таке воно повинно бути. Зараз на дві частини буду ділити. Один корж буде у мене білий, а в інше додавлю какао. Ну таке, знаєте, за смаком. Хто хоче більше, хто хоче менше. Дивлюсь, може ще трішки муки додати. Борошна додати. Ну ладно, ще хай трошки. Все на глаз. Зошит тут той лежить з записами. Ну так, да, о, отак от краще. Ви по рецепту робіть, бо я нічого не міряла. Оцією сипала, та й все, борошно. Так, все нормально.
Бачите, отаке тісто. Пропорції можеш не пам'ятати, а ось руки, знаєте, оцю густоту вони пам'ятають. Так, духовка в мене вже на 180 градусів. Чому я випікаю? Сковорідка чугунна. У мене скільки було формочок, всі вони якось шкрябаються, летять кудись, а тут ладно. І пергамент підніс. А сюди зараз буду додавати какао. А це зараз в мене вже йде у духовку. Іди сюди, іди. Іди за ручку, давай. Давай за ручку, та пішли. Ой, з Богом, зараз добре. Бабуся завжди так казала. Отак. І добре. Відкрила тільки що це какао, бо я вперше його купую. Там за рецептом не знаю скільки, але ж Таня завжди на глаз робить. Так, трішки. Ну, знаєте, буває молочний шоколад і чорний шоколад. Ну, це і вся різниця. Мені головне зараз візуально подивитися, якого кольору мені потрібно. Ось і все. Хтось любить такий дуже темний, хтось любить такий ледь темний. І ще. Інтуїція – це краще, ніж рецепти. Ні. Коли ти вперше робиш і це рецепт не знайомий тобі, тоді так, треба там дивитися, а потім ти вже для себе висновки робиш. Тому що, наприклад, я забула сказати про те, що, бачите, нормально. Я забула сказати, що цукру я менш кладу, ніж в рецепті. Тому що воно таке дуже-дуже солодке. А я хочу, щоб воно було таке, знаєте, в міру. Все, готово. Я оце подумала, чому я буду просто стояти, якщо я можу зараз шоколад зварити. Так, тут в мене цукор, тут в мене молоко і какао-порошок. І оце зараз таке варимо. А зараз горшкове масло, ну, приблизно ось такий кусочок. І буду перемішувати, воно так застигне і добре буде. Хочу показати, як я перевіряю, бо інколи, знаєте, то цукор щось не то, чи ще щось. Якщо ось так залишається шоколад, то він зараз гарячий. От. А коли він вже прохолоне трішки і буде нормальним для тортику, і якщо зараз на лопатки в мене залишається, то ну, норм. Забула про корж, але ж згадала вчасно. Рівно 20 хвилин випікався. Так, ну все, а зараз оцей буде іти у мене. Руки мокрі. Не руки, а перчатки, бо руку споласкувала. З Богом, зараз добре, Боженька, помагай. Отак. А цей подивіться, який. Ну, це я перегорнула. Ой, який він м'ягенький, який він класний. Так, не чіпаю. Хай він так полежить трошки. А зараз, поки вирішила цукор з сметаною перемішаю. І цікаве у нас тільки попереду. А що я знайшла? Купувала дом посуд і ще до війни, аж тоді, аж дуже давно. І тільки зараз це знадобилося. Або я лише зараз про це згадала. Була акція. Це блюдо для торта з лопаткою. Ну ось, буду формувати тортик, можна вже починати. Як я про це забула? Ото що мені блогер не на то нажала і не записалася. Я розповідала про те, що ці края мої не їдять. Я їх отак обрізала по кругу
ось отаким ножиком. І низ вони не їдять у торті. Тому я корж розрізала, бачите, тоненько. І частину сюди кинула. І то, що обрізала, і оця частина коржа. Ну, я так довго розповідала, воно так класно було. А це що таке? Ну, камера підвела. І стосовно перчаток хочу сказати, що, ну, начебто, робиш торт, навіщо тобі перчатки? Угу. Те зробила, помила. Знаєте, і стільки ти дрібниць миєш, коли ти там, ну, наприклад, то тісто робиш, помила, потім крем робиш, щось іще, миску з тіста помила, ніж вершкове масло різала, помила, і отакі дрібнички завжди. І от, бо в мене, я не знаю, як у кого, в мене дуже велика проблема з руками, тим, що коли йде довго контакт з водою, неважливо, чи холодна, чи яка, ну, особливо, коли холодна, ну, зараз тепла, але ж, руки дуже такі сухі, і таке враження, як, ну, не сип воно, я не знаю, що, ну, таке, як алергічна якась реакція йде. А коли ось в перчатках, зараз салат ще буду, до речі, робити, і теж щось треба мити, то коли в перчатках, руки, ну, ідеальні, чесно. Тому я дуже задоволена. Ну, ось іще корж готовий. Нехай трошки остине, бо ще з нього пар йде. І потім я його так поламаю і сюди. І все, погнали. На такі кусочки ламаю. А дивіться, який він. Бачите? Класний. Зараз все перемішуємо. Ви вже бачите, як в тортику буде, да? Ось такі краплення білого і шоколадного. Я не знаю, я так роблю вперше, але а що робити? Ну, я вважаю, що ні, варення в нас не сладке. Ну, так, в міру сладке. Ну, а що робити? Ну, така вишньова пропиточка. Це ексклюзив. Такого ще ви ніде не бачили. І вишенки. Обожнюю вишенки. Все, якось так. Ну що, поїхали? Все руками, бо руками ти все відчуваєш. Таня в перчатках, руки чисті, перчатки чисті. Ложкою так, не знаю, в мене все по-простому, але все чисто. Бо інколи треба якось так легенько-легенько якось формувати. Це я як докупи збираю. Так, а шоколад, подивіться, як він вже застиг. Мабуть, я не треба було до холодильника ставити, бо мені чомусь здавалося, що... Ну, ладно, поїхали. Ну, ось такий в мене пінчер вийшов. Вирішила вишеньками усе прикрасити. Ну, воно так не видно. Але ж, ну, я так думала, що, ну, є вишня в шоколаді, вишня, то, ну, хай вишня і в пінчері буде. Стосовно роботи в перчатках. Знаєте, може скластися таке враження, що, ну, вони грязні, я майже вже довго в них. Ні. Якщо я щось роблю і потрібно потім руками от зараз тортик отак от формувати, я, як звичайно, руки мию, так я і ось так мию. Так що все, все чисто. А зараз промила куряче філе і хочу його замаринувати для салатику, щоб підсмажити. Ось таке. Зараз понюхаємо. О, оце воно, оце те, що я хочу, все. Тільки оця спеція, тут багато чого є, тому зараз посолимо.
такий колір якраз як для курочки. Точно. Перчику ще можна додати. Трішки. Чуєш? О, стоп! Воно коли буде смажитися, олійка закриває всі пори, сік залишається в м'ясі. Все, зараз в тарілочку покладу під пленочку та хай маринується. Так, тортик готовий, до холодильнику поставила і зараз буду картоплю робити. Ось так кубиками підрізала і трішки-трішки тільки обсмажу її і все. Так, щоб взялася. Формочку приготувала, що мені потрібно буде, зрозуміла, картопля. Цибульку порізала. Я думала сулугуні, ні, в мене моцарела, ну теж шикарний вибір. Сметанка, куряче філе порізала і грибочки. Ну і всякі там спеції, сіль і так далі. Процес пішов. Ой, картопля пристала. Хай обсмажується курочка. Оце питання ще зверху сісти було б взагалі класно. Ні, ну я вважаю, що зараз печериці трішки сядуть, будуть їх менше. Там куряче філе, цибулька, печериці. Тут я вже посолила, перчика додала. Моцарелу вже потерла, щоб не стояти. На м'ясо буду посипати чеснок. Бачите, добре, що сьогодні сіль купила. Ну, я ж сьогодні записую відео, а завтра ви його побачите. Вже печериці присідають. У мене одне питання, навіщо я борщ варила? Хто його буде їсти? Зараз ще салатики зроблю. Мої, ну, через хвилин 40, мабуть, вже будуть. Ні, ну замовляли, я ж не думала, що так буде, тому борща наварила. А так зараз на час дивлюся. Так, ладно. Призвернула увагу, що сметанки в мене малувато якось, то я трішки водичкою розвела, спеції додавала, бо це як юшечка потрібно буде, щоб не дуже підгорало. Оце додавала. Боже, що воно буде? Не знаю. Як золотиться вже. Ну так, гляньте, тут неділю їсти будемо. Посолила, чеснок додала. Зараз буду заливати отою штукою. Ну це так, бачите, небагато. Воно буде запікатися. Отак. Ой! І сир сулугуні. В мене моцарела. Воно вже майже, коли я піджарювала, ну я так легенько його піджарювала. Я по центру кладу, воно потім розтікатися так само буде. Фольгою накриваю і в духовку там до готовності. Ну ось і зараз ставлю в духовочку десь півгодини. Десь так. Ну, зараз буду салатик вже робити, підсмажую грудку. Яка смакота це на салатик буде. Так, що я вирішила? Хоча все може змінитися. Перший салат буде свіжий огірок, томати, рукола, фета. Але ж в мене немає олії. Ну, може, так сіточку зроблю майонезу. Добре. Другий салат. А оце куди? Що я вирішила? Ніфіга, я ще не вирішила. Оце, я думаю, отак зробити. Сирочок. Там один огірок був. Огірок, яйця, кукурузка. З цим. Куриця. А ти куди підеш? Туди чи туди? Ні, це дійсно, я так думаю. Мабуть, туди піде куриця. Це буде просто такий овочевий, так? Так, це вже можна знімати. Отак.
так у мене завжди. Точно, оце буде такий салат. Курочка, огірок, яйця, кукурузка, сирочок з майонезом. А це отак от просто поріжу, правильно? Я навіть не знаю, що воно таке буде. І так, що ми маємо? У мене таких два сирочка, але я один поклав. О, вже розтягнулися, бачите? Ну все одно, тільки що багато мила. Рукала порвала, курочка порвала. Що там у нас ще? Огірок порізала. Солоний, он, бачите, один. Кукурузка, яйцо. Ну, сирок порізаний. Ось, бачите, кубиками ось так порізала плавлений сирочок. Ну, зараз потрібно все буде змішати. Це таке. Так, мені авторські права треба робити на цей салат. Це я подумала, якби ще були листя салату. Можна на блюдо отак от викласти листя салату і зверху оцей салат. Дуже смачно. От свіжості трошки б сюди б додати. Ну, з того, що є. Всі свої тут, що тут. Але ж це такий експеримент. А потім, коли мої вже будуть вдома, я поріжу огірок, томати, руколу, фета. І зроблю сіточку таку з майонезу. Ну, це мені сподобалось. І так, друзі, показую вам, що я наготувала. Ось так. Картопля з м'ясом, з грибами і з сиром. Ось такий салатик, огірок, томат. Що там ще? Фета під майонезом і рукола. І ось такий салатик. Ну, все я показувала. Хочу сказати, оцей сир мені сподобався. Він у міру такий солоний і ріжеться так класно. Мені такий сподобався сир. Залишилося питати, хто буде борщ. Ось якось. Ну і пінчер у холодильнику стоїть. Ну ви його бачили, що я буду доставати. І чекаємо. Скоро вже посходяться. О, навіть вже дзвонять. Я побігла.